Найближчого тижня погода в Україні зазнає змін. За два дні почнуться дощі, які до вихідних охоплять більшість областей України. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопроб. За його даними, загалом синоптичні процеси в Європі цього тижня набудуть більш динамічного та мінливого характеру. Так, у Україні до кінця другої декади місяця збережеться стійкий та спокійний характер погоди під впливом західної периферії антициклону. Проте вже 19-20 жовтня атмосферний тиск почне помітно знижуватись. На небі побільшає хмарності у зв'язку з розвитком циклонічної діяльності, каже синоптик. За його словами, починаючи із західних та північно-західних областей, розпочнуться дощі, які до кінця тижня та на вихідних охоплять більшу частину України. Найбільш інтенсивними опади будуть на лівобережжі країни, попередив синоптик. Нагадаємо, синоптик Наталка Діденко прогнозує, що в Україні 17-18 жовтня стане ще тепліше. Температура прогріється до плюс 22 градусів, а ось із 19 числа очікується різке похолодання. За словами синоптика, у середу-четвер прийдуть дощі, у Карпатах 20 жовтня ймовірний сніг. Атмосферні холодні фронти з північного заходу Європи принесуть суттєве зниження температури. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Yeah.